розташована на причалі. Перед відкриттям її вкрили рибальською сіткою. Я його спеціально зобразив. Я його спеціально зобразив не сучасним хлопчиком, оскільки це, так би мовити, наша історія. Свого часу ця риба врятувала від голоду багатьох миколаївців у важкі часи. Тому це і була головна ідея. Ну і така тепла, жива композиція отрималась. Виготовлений із бронзи хлопчик з ростом 1 метр 60 сантиметрів. У руках він тримає вудку та в'язанку із бичками. Біля ніг – кішка на прізвисько Муська. Скульптуру створили за гроші міського бюджету. Її вартість – 270 тисяч гривень. Встановлення от таких скульптур, які не мають відношення до будь-яких історичних подій, до будь-яких реальних імен, які були в історії міста або в історії країни, встановлення от таких, будемо казати, художніх скульптур є теж основним завданням управління з питань культури, охорони культурної спадщини. І тому ми будемо намагатися, щоб кожного року по місту у різних куточках відкривалися ось такі художні, такі привабливі невеличкі скульптури. На відкриття скульптури прийшли і художники, робили замальовки з натури. Пізніше ці роботи виставлятимуться. Мені личико його понравилось. Мені личко його дуже сподобалось, тому, власне, воно і потрапило. Тобто я його взяла крупним планом ось. Взагалі багато цікавих деталей у скульптурі. І мені хотілося б окремо намалювати, наприклад, його руки з в'язанкою бичків. Окремо кота, який так чудово у нього треться біля ніг і дивиться на цих бичків. Після відкриття скульптуру оточили охочі сфотографуватися. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.